Ми згадуємо про Ісуса. Це одне з найголовних служінь в моєму житті. Я вірю, що і в вашому, і в нашому, в нашій церкві. Це спомин про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми об'єднуємося і згадуємо про нього, об'єднуємося в Слові Його, об'єднуємося в любові Його, об'єднуємося, щоб бути оцим одним цілим в Його тілі і в Його крові. Бо кожний задумується в цей день, в цей час, коли сидять за столом, за столом Господнім, задумується, а чи достойний сьогодні я бути за цим столом? Як пройшов цей час в мене, коли я не згадував тебе, Ісус, я не згадував тебе ні зранку, ні вночі. Я не згадував Тебе в обід. В мене все добре, тому я й не згадував тебе, але як приходять часи важкі, ти згадуєш його аж занадто багато. А Ісус хоче, щоб у вас життя було рівним. Він хоче, щоб ви не тільки згадували, але й жили тим, про що ви згадуєте. Це основне, основа з основ. Я сьогодні хочу за цим столом, столом Господнім, прочитати Слово Перше післання Йоанна. Це третій розділ. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. Він поклав свою душу за нас, Господи. Ми пізнаємо любов з того, що Він поклав душу за нас. В смерті Ісуса Христа. Закладена велика любов. Любов, яку ніхто не може повторити. Любов, яка була звершена на Христі ради кожного з нас, ради кожної людини, яка живе сьогодні в світі. І тільки Ісус Христос міг явити таку любов за тих, хто розпинали Його. В той час, чуєте, ті, що розпинали його, він являв вже їм любов. І тільки Він може чуєте, цю любов насадити в кому, в нас. Ми самі не можемо мати любові, любові Христової, цієї милостової любові, любові жертовної, яку Він мав без нього. Тому Він, тим, які його розпинали, і, можливо, сьогодні ще розпинають своїм життям. Він дарує що? Любов і насаджує її поміж нас. І ця його заповідь. Я згадую цю заповідь, завжди її згадую, щоб ми любили один одного, так як він нас полюбив. Чи справді ми готові цією любові користуватися? Чи ми готові явити цю любов один ради іншого, сидячи за цим столом, навіть в цій невеликій церкві, будемо казати, де зібралося до сотні людей. Любов Христа. Велика любов Христа явлена на Христі тим, хто Його розпинав. Сьогодні маса людей далі кричить своїм життям: розіпни, розіпни, вони відкидають Євангелію. А відкидаючи Слово істини, вони приймають якісь релігійні догми. Відкидаючи Слово істини, вони відкидають, знаєте кого? Ісуса. А відкидаючи Ісуса Христа, вони відкидають Його любов. То яку любов вони можуть мати, яку любов вони можуть нести один до одного? Лишень в слові? Невже любов проявляється лишень в слові? Ми бачимо діла Христа, які Він являв, бо любив, бо змилостився. Ми бачимо цю благодать, яку Він нам дарує, Чуєте, Отець Небесний дарує нам благодать. В якій закладена вся любов, все, що нам потрібно, все, що ти хочеш, там є. Все, що не попросите, я вам дам.